привіт усім! Хочу вам показати класну морську вітрівку для дитини від бренду C&A. Подивіться, якого вона ніжного, такого блакитного кольору. Дуже практична. Зверху у нас соломостійкий та вітронепродувний легенький матеріал. Маємо дві кишеньки з ось такими кнопочками, достатньо захищені. І кінець виробу, а також ручки у нас йдуть з манжетиками, гумками для додаткового захисту від проникнення вітру. Ось так куртка виглядає ззаду. Зручно розчіпається на замок з захистом шиї від прищіпання. Всередині у нас ось така трикотажна ніжна підкладочка. На ручках гладкий поліестер. Капюшончик також з трикотажем. Капюшон не відщіпається і має ось таку легку гумочку зверху. Дуже стильна, комфортна вітрівочка, класна підійде для прогулянки в дощову та вітряну погоду. Її можна придбати на нашому сайті ilovemami.com.ua і перед покупкою обов'язково загляньте у таблицю реальних замірів, щоб далі обрати розмір. А ми бажаємо вдалі!